Новий генеральний консул Федеративної Республіки Німеччина Вольфган Месінгер уперше зустрівся з харківськими журналістами. Пан Месінгер очолив Генеральне консульство Німеччини у Дніпропетровську у липні цього року. До Харкова приїхав, щоб взяти участь у численних заходах, які проходять у першій столиці у рамках тижнів Німеччини у Україні. Розпишіть мені спочатку сказати несколько слов о тому, чому ми проводимо неділі Германії здесь, в Украине. Был выбран широкий спектр тем мероприятия. Культура, наука, экономика. И главной темой экономики есть энергоэффективность. При этом речь идет не только о том, что ближе познакомить наших украинских друзей и партнеров с немецкой культурой, і показати общі корні європейської культури. Мої ці тяжелі время Україна по праву ожидає від нас большого. Ми хочемо виразити нашу солідарність, що ми підтримуємо вас на путі і устойчивому миру і економічної і політичної стабільності. Традиційно Німеччина займає особливе місце серед країн Європи щодо розвитку відносин і партнерства з Україною. Незважаючи на непрості часи, які переживає українська держава, успішно працюють українсько-німецькі проекти, спрямовані на розвиток співробітництва в економіці, освіті та інших сферах. У нас є список предложень у конкретних проєктах в нескольких областей в Восток. Восточной Украины и вместе с экспертами украинского правительства мы готовы сделать около 200 миллионов евро за 3 года. И это касается проектов, например, ремонт публічні стані, як школи, дитячі сади, госпіталі, щоб вони потребують менше енергії. І теж реконструкція водоправлення і електростанції. Ще не рішені точно, який із проєктів буде зроблений. Але якщо рішення прийняли, например, через 2 месяца мы опубликуем этот список, и я уверен, что будет тоже несколько проектов здесь, в Харковской области. Вольфганг Месінгер поділився з журналістами і своїм баченням перспектив україно-німецьких відносин та зазначив, що Німеччина відкрита для надходження нових пропозицій щодо співпраці.